У зоні проведення антитерористичної операції воєвики продовжують порушувати перемир'я і обстрілювати позиції силовиків. Жертв серед військових, на щастя, немає, проте один боєць таки обіймав осколок і зазнав поранення. Далі останні новини з фронтів. Останні два дні, можу сказати, що перемир'я в нас ніякого немає. Принаймні, з їх сторони. Більше 10 разів терористи відкривали вогонь по позиціях українських військових, використовуючи при цьому артилерію. Аби спровокувати повномасштабні бойові зіткнення, найманці обстріляли позиції сил АТО в районі Пісків, а також накрили вогнем передові позиції силовиків під Дебальцевим. В основному вони працюють артилерією. Свого не підходили. Вух – це дуже близько. 300-400 метрів ребята з підствольників лупять уже по нашому брату. Тобто підкрались тихонечко. Семеро службовців опинилися у полоні терористів так званої ДНР. Бійці їхали на ротацію і, скоріш за все, помилилися маршрутом. Вчора цю інформацію РНБО заперечували, втім вже сьогодні підтвердили. Зараз докладаються усі зусилля, аби повернути військових додому. Зараз вони знаходяться в Донецьку. Інших деталей поки що немає. Зараз президента поставлена задача, як можна скоріше і їх, і інших полонених визволити та повернути додому. Триває робота в цьому напрямку, і є вже інформація про те, що це буде успішно виконано найближчим часом. Під Луганськом козаки накрили вогнем спецзагін російських військ. Є загиблі та поранені. У них воювати між собою – це звичайне діло. Оплот, Восток, вони не дружать, друг по другу стріляють. Оплот стріляє по Востоку, Восток визиває російських артилеристів, вони стріляють по Оплоту, потім вони вместе стріляють по нас. Непереливки терористам і від партизанів Донбасу. Поблизу міста Докучаєвськ підпільники підірвали військовий склад найманців. Двоє бойовиків загинули, ще дев'ятеро отримали поранення. СБУ затримала терориста із позивним «Філя». Чоловік розповів, хто саме причетний до вибуху, який пролунав 2 жовтня на блокпосту у Маріуполі. Тоді загинуло двоє військових. В місті Маріуполі, в мікрорайоні Восточний, пройшов теракт. Со слов Чехова, он у одного из местных жителей отобрал автомобиль «Москвич». И вместе со сватом, волкодавом, грузой и «Волгой» полностью начинили его взрывчаткой. Детонатором был мобильный телефон. Все это проходило под руководством ФСБ России. Також СБУ знову перехопила телефонну розмову терористів. У ній бойовики фейкової ЛНР зізнаються, що мінометами знищили у населеному пункті Золоте 4 будинки місцевих мешканців. Я слушаю. Товариш генерал-майор, БМ-ки отработали точно по цілі. Міномети по мирним жителям, прямо по домам. Алло, батя. Да. Ми мінометами по мирних. Я не знаю, 4 дома розбили. БМ-ки отработали по красоте вообще, мінометы. Рот закрой! Я тільки підійшла до окна, я дійшла тільки, і тут не знаю, кого ловить. Я кого падає, іди твору ловить, де їх ловить. Господи, на таке наказання нам.